Виставка плакатів та орнаментів Людмили Огневої «Молись за тебе, Україна» триває у Краматорському центральній бібліотеці імені Пушкіна. Вона присвячена жителям Донбасу, які боролися за незалежність України. Для земляків майстриня підібрала особисті орнаменти. Деталі дивіться у сюжеті. Фотографії письменників, художників, волонтерів та військових поруч, біографії та орнаменти. Це виставка Людмили Огневої «Молюсь за тебе, Україно». Я вперше такі бачила, я вперше такі візерунки бачила. Для мене особисто це стало цікавим. Я побачила навіть такі малюнки, такі візерунки, які, наприклад, вишиті десь хрестиком, десь, от, наприклад, гладдю вишити і так далі. Тобто це дуже цікавий світ української вишивки. Ми занурилися в нього досить так... Достатньо глибоко, ну, ми такого не бачили. В нас є в місті магазини, де продаються вишиванки, але такого розмаїття там немає. Відвідувачі роздивляються плакати та обирають орнаменти. Візерунок, присвячений Алі Горській, для себе обрала студентка Олександра. Він дуже жіночний, гарний, в ньому є українські кольори червоний та чорний. І я б його, мабуть, вишила б на своїй сорочці, тому що... Це дуже гарний орнамент. Орнаменти для донбасців Людмила Огнєва створювала кілька років. Окремі експонати робить дотепер. Під час війни вона вивезла цю виставку з Донецька до Києва. І завдяки її такій відвазі ми можемо познайомитися з цією виставкою зараз. Фактично вона спасла від бойовиків цю виставку. На виставці представлено понад 40 робіт. Юлія Синельченко, Артем Степанов. Новини на Суспільному.